Путін, Шойгу, конфлікт, чи він є і чи це вигідно для нас? Він є, немає значення. Немає значення. Вигідно виключно на моральній частині. Хай отруйні павуки між собою танцюють танок смерті. Будь ласка. Але чи воно вплине якось на перебіг війни? Не вплине. А якщо Путін сам буде командувати всіма операціями, а не довірятиме своїм генералам? Чим більше вони угроблять свого м'яса, тим краще. Угу. Зрозуміло. Давайте до іншого тирана перейдемо. Лукашенко натякнув про те, щоб Путін на території Білорусі поставив ядерну зброю. Чи це можливо? Можливо. Нагадаємо, що грудень, початок січня, вони підписали цілу низку документів, які ми не можемо прочитати. Умовна союзна держава, умовна ще раз, тому що вона досі, ми не знаємо, як вона виглядає реально у легітимній частині цього явища, вона начебто існує. Лукашенко політично приречений, він це прекрасно усвідомлює. Лукашенко нема куди тікати, хіба може в Китай, до речі, робоча тема. Хіба може туди? Він нелегітимний і нелегальний з усіх можливих точок зору. І з точки зору власного народу, і з точки зору всього міжнародного права, в принципі, і по суті. Лукашенко кожен день лягає і встає з однією думкою, як вижити фізично. Путін тримає у нього біля скроні заряджений пістолет. Питання, коли цей пістолет і за яких обставин він вистрелить. І чи зуміє Лукашенко у цьому внутрішньому протиборстві, чи він зуміє вижити. Маємо розуміти, що насправді у стані війни Білорусь з Україною перебуває по факту. Тобто важкі ракетні удари, на жаль, по Львові в тому числі, такими комплексами, як 9К-720 «Іскандер», здійснюються з їхньої території. Чи можливе доставляння певних боєзарядів до цієї зброї? Можливе. Ця зброя може мати у своїй комплектації бойову ядерну головку. Зрештою, заходження стратегічних літаків, таких як Ту-22 із ракетним ядерним озброєнням на борту, можливе. Зрештою, оці найстрашніша зброя, яку поки що ми не маємо чим підбирати, Х-47М2 кинджали, гіперзвукова, яка може рухатися із швидкістю понад 12 800 кілометрів, теж можуть мати ядерну боєголовку. Запускається із глибоко модернізованого Міга-25, який зараз називається Міг-31, це може бути здійснено із їхньої території. Логістично це реально. Тобто це може статися. Чи це по факту є складне питання? Зрештою, це теж може бути елемент інформаційно-психологічного протиборства. Але зрештою, маємо тверезо усвідомлювати, на цю хвилину Лукашенко є абсолютно керованим Путіним. Оцю абракадабра, яку він ніс, начебто, що Європа з Росією має об'єднатися і створити найпотужніший геополітичний центр, це не що інше, лише спосіб сигналу Заходу, що Путін готовий до якогось типу переговорів. І, до речі, те, що зараз відбувається у Молдові, знаєте, між Придністров'ям і Молдовою, знову там. Це заява Лаврова остання. Так. Перекладаючи на доступну мову, вони сказали, давайте ми відновимо формат 2+5. Дуже розумний чоловік, мені це вчора пояснив. 2 – Придністров'я, Молдова, 5 – Україна, Росія, ОБСЄ, Євросоюз і США як спостерігач. Так от, це з'являється переговорний процес. Нас хочуть затягнути у формат, де є переговори. Розумієте? Путін насправді готовий шукати формулу, але поки що на своїх позиціях ми йому цього не можемо дозволити. Дійсно, вони в пошуках формули, як виходити з ситуації. Нагадаю, на грудень-лютий по-справжньому запрацюють санкції. По-справжньому. Серйозно, особливо по нафті. І попри те, що зараз мільярд доларів їм капає, бо так склалося, знову ж так склалося, що нафти продають менше, але є відносно висока ціна у межах 95 доларів, якщо мені, мабуть, не зраджує, і вони це перекривають загальним потоком грошей. То майже мільярд доларів надходить кожного дня, ну це доволі великі гроші, але тим не менше цей ресурс буде зменшуватися. Він неминуче прийде до якоїсь критичної точки. Питання коли?